3,5 тисячі гривень – стільки коштувала цього літа путівка до оздоровчого закладу «Дружба» Сновського району. Це була максимальна вартість проти мінімальної – 1987 гривень за зміну в Десні Борзнянського району. Виїхати на море чи в гори коштувало ще дорожче. Та спільними зусиллями батьки, влади, різноманітних фондів для 52% дітей області літній відпочинок пройшов не на асфальті. Значним позитивом є збільшення близько на 4 мільйони гривень залучених позабюджетних коштів та збільшення на 2,5 мільйони гривень фінансування з місцевих бюджетів. Загалом, у порівнянні з минулим роком, збільшено фінансові видатки з місцевого бюджету на оздоровчу компанію у 20 районах та містах області. 77% дітей змогли оздоровити у Варвинському районі, в половину менше – у Прилуках. Кращим дитячим закладом оздоровлення став позаміський табір «Зміна», а кращим відпочинковим – Ніжинський табір з денним перебуванням «Сонечко». Насправді підготовка до наступного оздоровчого сезону починається вже сьогодні. І я можу вам навести такий приклад. Наприклад, є у нас санаторій «Пролісок». І він цілорічно працює, 21 день. Це безкоштовні путівки для діточок, у яких є певні проблеми зі здоров'ям. Це п'ятиразове харчування, це медичні певні процедури і навіть можливість навчатися в той час, коли вони перебувають. Так от на сьогодні ми продовжуємо, зробили ремонтні роботи і продовжуємо ремонтувати корпуси. Він найближчим часом вже, я думаю, за рік, за два засяє взагалі як зірочка, це наш комунальний заклад. Але, щоб ви розуміли, ми вже зараз готуємо його до того, щоб він працював в такому режимі цілодобово до нового оздоровчого сезону. Значна увага приділялась оздоровленню та відпочинку дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Сиріт, позбавлених батьківського піклування, дітей загиблих учасників АТО. Ми повинні, освітяни і всі, хто долучається до роботи з дітьми, повинні зробити так, щоб кожен день, незважаючи на те, чи дитина навчається в школі, про що ми говоримо, про надання якісних освітних послуг, незалежно від того, де це розташовано, в місті, в селі, чи в глибинці десь, чи в дитячому таборі оздоровлення чи відпочинку, він повинен запам'ятатись і отримувати максимальну віддачу. Бо після того шкільного періоду, коли сьогодні програми, ви розумієте, перевантажені, дитині необхідно відпочити. Завдяки обласному відділенню дитячого фонду України в Італії та Іспанії оздоровились 360 дітей області. А у вересні 45 дітей з родин загиблих військовослужбовців, учасників бойових дій та переселенців відпочили в Хорватії.